Борисе, чи згасає вогонь і скільки зараз палає резервуарів з паливом? Добрий вечір, Віта. Ось такий нині має вигляд нафтобази у вогні. Насправді, порівняно із вчорашнім полум'ям, сьогодні вона вже не так горить, скільки смердить і дещо димиться. Ось прошу послухати, що говорять самі рятувальники. Поки все там тихо. Чекаємо, ну, як тихо? Спокійно. Ну, особо, якби, переживань особих немає, воно все горить самовигоранням. А я нагадаю, вчора палало 15 цистерн з нафтопродуктами. Станом на сьогоднішній ранок їх було лише 6. Сьогодні опівдні пожежними тягачами відсунули спалені цистерни і згоріло техніку. Так само спробували загасити іще один резервуар і влаштували потужну пінну атаку. Результат не очень ясен, потому что не понимаем, сколько там еще не выгоревшего топлива. Поэтому, может быть, это будет успешно, а может быть, это просто собьет какое-то количество пламени. Загалом гасили з 4 рукавів генераторів піни, диму. Серед цього процесу була сила селена, але зрештою навіть наочно стало видно, що пожежа дещо вщухла. В 11:30 було проведено потужну пінну атаку, внаслідок якої нам вдалося загасити одну ємність на 800 кубічних метрів. От. І на після обід ми готуємо ще наступну пінну атаку. Отже, по обіді горіло лише 5 резервуарів із нафтопродуктами, але після обіду рятувальники насправді вдалися до ще одної пінної атаки. Її результати поки на камеру ніхто не коментує. Втім, рятувальники поза камерами розповідають, що вдалося повністю загасити іще один резервуар. І зараз завершується гасіння ще одного. Отож, залишається 3 палаючих резервуари і один, який от-от мають загасити. Далі новина погана. Сьогодні вранці стало відомо, що безвісти зник ще один рятувальник з пожежного потяга. Поїзд сьогодні був в епіцентрі вогню, якраз тоді, коли там пролунав вибух. З того часу зв'язок із вогнеборцем урвався. Я нагадаю, вчора пожежники повідомляли про загибель 3 своїх колег. Сьогодні 4-го досі шукають. Це 20-річний рятувальник. Працівника пожежного потягу поки що знайти не вдалося. Чому? Тому що я вже говорив, що ми повністю контролюємо тільки 1/3 частину території. Заходять група розвідників, але вона здійснює розвідку тільки там, де нема такої явної небезпеки. Загалом складається враження, що сьогодні рятувальники діють набагато злагодженіше і ефективніше, ніж учора. До місця пожежі постійно їздить техніка. У тилу, де рятувальники відпочивають і де працюють журналісти, роздають маски від диму, а ще тут організували таку велику кухню. Ми годуємо усіх. Ми станом на вечір учора нагодували до 700 чоловік. Навіть можна сказати 700. Годували ми всіх. Сьогодні в день на місці пожежі був очільник Київської області. Він зробив свій прогноз, сказав, що пожежу, можливо, навіть вдасться загасити до сьогоднішнього вечора. Самі рятувальники ніяких прогнозів не роблять, втім, однозначно констатують, що якоїсь загрози повторних вибухів наразі немає. Разом із тим, у МВС заявили, що нафтобазу побудували без відповідних та дозвільних документів і запущено її також зовсім некоректно. Це, в усякому разі, перші результати досудового слідства. Його провадять за статтею, яка передбачає ув'язнення до 5 років. Віто. Борисе, дякую. Борис Сачалко про ситуацію у Васильківському районі, де палає нафтобаза.